Христос Воскрес! Після великодніх і травневих свят про головне знову в ефірі першого. 41 закон призначення генпрокурора і реформа слідчого відомства. Така ціна отримання чергового траншу Міжнародного валютного фонду в 1 мільярд і 700 мільйонів доларів, дуже потрібного для підтримки українських фінансів. Підвищення тарифів на газ вдвічі. Для поновлення фінансування МВФ виявилося замало, і від сьогодні місія фонду у Києві спостерігатиме, як парламент виконуватиме решту умов. Мабуть, головну із них сьогодні реалізувати не вийшло. Голосування за законопроект, який дозволяв призначити на посаду генерального прокурора лідера фракції блоку Петра Порошенка Юрія Луценка, народні депутати знову провалили. У студії про головне сьогодні Андрій Вадатурський, блок Петра Порошенка, Олександр Кодола, Народний фронт, Павло Костенко, Самопоміч. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, почнемо із законопроекту номер 4469 від Руслана Князевича і Сергія Алєксєєва, власне, який дозволяє призначити на посаду генерального прокурора кандидата, який має вищу освіту, не обов'язково юридичну, і стаж роботи в галузі права або досвід роботи в законодавчому або правоохоронному органі не менше 5 років. Спікер сьогодні пропонував поставити цей закон як першочерговий на голосування. Підтримали це 223 нардепи, і після того так само не вийшло поставити на голосування законопроект, власне, за основу. Цю пропозицію підтримало 224 нардепи. Отже, Андрію, ваш висуванець є, власне, зараз єдиним кандидатом на посаду генерального прокурора. Я маю на увазі Юрія Луценка. Петро Порошенко про це говорив. Власне, чому сьогодні, на вашу думку, не склалося, власне, із голосуванням за законопроект, який дозволяє реалізувати це призначення? Дякую за запитання. Я дійсно погоджуюсь з вами з тим, що це сьогодні найважливіший законопроект, який ми сьогодні розглядали. Але спробую не погодитись з вами про те, що це законопроект, як ви сказали, під Луценка. Так, звичайно, це парафія президента, і, звичайно, я сподіваюся, що президент буде пропонувати і запропонує пана Луценка на цю посаду. Але я хочу просто назвати цей закон трошки по-іншому, що це законопроект про реформу в прокуратурі, Генеральній прокуратурі. Давайте ми згадаємо про те, що ми вже, скільки, з 16 лютого не маємо генерального прокурора. Потім ми 19 чи 20 квітня намагалися вже проголосувати, і також не проголосували, навіть не змогли включити його в порядок денний. Проголосувало 177 народних депутатів, при тому, що потрібно 226. Доопрацювали, внесли зміни, які якраз повинні були згладити такі, можна сказати, непогодження, чи знайти компроміси. І, знаєте, просто не хватило банальних 2 чи 3 голоси. Я думаю, що це просто технічно. Я думаю, що ми зможемо проголосувати чи завтра, чи в четвер, зможемо знайти заходи і проголосуємо. Цей законопроект, я вважаю, що там 4 основних рішення, які новели, можна так сказати, чи компромісні такі пропозиції, які були започатковані. По-перше, це запропоновано створити інспекцію, яка б займалась якраз з чисткою прокуратури, тобто орган, який був би внутрі прокуратури, який би якраз і відповідав би за наведення ладу в прокуратурі. А по-друге, це заочне заосудження. І тут було багато дискусій, і сьогодні, до речі, також було дискусії відносно цього пункту. Але я хочу сказати, що компроміс був запропонований, знову ж таки, нашою фракцією відносно того, що давайте ми зробимо це на 6 місяців. Це не
назавжди, це тільки на 6 місяців, просто щоб довести ті справи, які вже були відкриті. Да? Тобто для того, щоб просто відкрити цю справу, закінчити і внести, потрібен певний час. У нас пройшло майже 2 роки, ми нічого не змогли зібрати і зробити, тому що просто підслідчих ми не можемо викликати. Да? Тому це... Ну, такі, скажімо так, революційні, да? Поштовх. Третє, що ми зможемо не тільки, як ви кажете, зробити так, щоб Луценко зміг очолити прокуратуру, але ми можемо запросити і залучити дуже багато фахівців на різних рівнях, починаючи з місцевих. Ті, хто має досвід, але не працював в прокуратурі. Тому що, знаєте, якщо навіть і Луценко поставити, ну, незважаючи на те, що він, ну, сильна людина і зможе щось поламати внутрі, але один він це не зможе зробити. Він сьогодні, до речі, виступав на фракції, він казав, ну, деякі шляхи, які він запропонує, по-перше. Ну, спростити розмову, можна сказати, що він сказав, я хочу знайти 20 слідчих, які зможуть взятись і довести до кінця по 3 діла. Це вже буде щось і сильно вже буде, ну, зміна, да, в Генеральній прокуратурі. Це, ну, одна з його тез. Да? І що хочу сказати, що це буде відкритий доступ на посади, якраз в Генеральній інспекції така, це можна зробити на конкурсній основі тих людей, щоб приймали участь суспільство в виборі таких людей, які б займались би реформування цієї прокуратури. Я також хочу сказати, що очолюючи Луценко, якщо він буде очолювати Генеральну прокуратуру, всі погоджуються з тим, що це не надасть рейтингу ППП чи президенту. Це просто буде додаткове, ну, скажімо, поле для критицизму. І, ну, але просто щось потрібно робити, тому що ми не можемо працювати без Генерального прокурора, без змін в Генеральній прокуратурі. Я розумію, що крім призначення генерального прокурора, цей законопроект закриває ще й, власне, саму реформу, так, органів прокуратури, яку вимагають західні партнери, і відтерміновує ще він, так, на рік, здається. Да, до 15-го самоврядування в прокуратурі, ну, да, що могло би дозволити системі запустити її потрібно, знаєте, вилікувати, а не просто законсервувати ту хворобу, яка там є. Дякую, Олександр Кудов. Чи справді, ну, питання тільки в дисципліні народних депутатів? Тобто сьогодні 223-224, завтра буде 226 потрібно. Чи тут, власне, є, ну, зауваження з боку частини народних депутатів до вже доопрацьованого законопроекту? Я хотів би звернути увагу саме на цей момент. Сьогоднішнє голосування, це особисто для мене якраз показує той спротив діючої прокурорської системи, яка сьогодні існує. Тому тут одна справа – дисципліна, і це питання і до наших двох фракцій треба визнавати, не всі депутати були присутні, які входять в коаліцію. Друге питання, що дійсно система чинить дуже такий шалений спротив. Вона не просто буде законсервована, вона вже законсервована у нас роками. Тому наше спільне завдання – це не просто вимога МВФ, це вимога всього українського суспільства, кардинальна реформа Генеральної прокуратури. А в системі є свої фракції у Верховній Раді? Як система, ну, ми через народних депутатів ми може чинити? Ми розуміємо різні політичні такі нюанси. Я не називав вашу фракцію, але ви можете сказати свою думку. Я хочу сказати наступне, що для мене позитивним моментом є те, що у нас сьогодні вже є визначеність по кандидату на посаду генерального прокурора. Сьогодні у нас на фракції був Юрій Луценко. Це говорить про те, що днями після ухвалення закону президент офіційно внесе саме його кандидатуру. Він озвучив своє бачення своєї роботи в Генеральній прокуратурі, те, що він буде робити, свій план реформ. І в цілому наша фракція погодилася підтримати його кандидатуру. Більше того, я бачу, що є тандем і є співпраця міністра МВС Авакова і потенційного генерального прокурора Луценка, що додасть синергію завершити всі ті розпочаті справи і проти злочини проти Євромайдану і багато інших. І, до речі, цей законопроект, я би не назвав, що цей законопроект
саме під Луценка. У мене також було багато застережень, я говорив у попередніх програмах, але проаналізувавши його, то ми дійсно бачимо, що він на 90% все-таки направлений саме на реформу Генеральної прокуратури. Перше – це заочне правосуддя, в першу чергу проти Януковича, проти його прибічників режиму Януковича, які з ним працювали, розкрадали нашу країну, проти сепаратистів, депутатів Кримського парламенту. Друге – це дійсно відтермінування на рік самоврядування прокурорського, що дозволить все-таки не консервувати систему, а її реально змінювати. І третє – це спрощені кваліфікаційні вимоги до очільників прокуратури. І мова не тільки про Генеральну прокуратуру. У нас 25 треба знайти прокурорів областей і ще там сотні прокурорів районів. І також бажано, щоб ці люди були не з системи. От я приводив гарний приклад Авакова, який один із перших реально провів вже, ну, не провів, а в процесі проводить реформу свого відомства. Тому особисто моє переконання, що тільки люди не з системи, які мають бажання, стержень і, саме головне, змогу провести ці зміни в цьому відомстві, зможуть це зробити. А, звичайно, український парламент повинен це підтримати. Тим не менше, колишні колеги по коаліції, Самопоміч фракція, Батьківщина і радикали, там один голос, але це Вітко, який, здається, буде переходити до чи виходити з фракції Радикальної партії, дали 0 голосів за закон про призначення генпрокурора. Так, і голосували проти цього закону. Проти голосували, не дали голоси. Чому, Павло, пояснюєте, не подобається кандидатура Юрія Луценка, не подобається механізм його призначення, критерії, сам законопроект, будь ласка. Усе. Усе це, що ви перерахували, воно все не подобається. На протязі 2 років ми реформуємо Генеральну прокуратуру. Хочу нагадати, вона почалася реформування з призначення пана Махніцького після майданівських років. Пізніше був пан Ярема, пізніше був пан Шокін. Практично ми можемо сказати, що за ці 2 роки прокуратура стала більш ідеальнішою, ніж вона була за часів Януковича. Дочистили людей, вони повністю вмонтувалися в нинішню систему. Пан Шокін мав і до сих пір мав 2 одіозних заступників, таких як пан Севрук і пан Столярчук, які, я хочу вам нагадати, що це були представники в комісіях, яких вибирали і призначали місцевих прокурорів. В цю комісію війшло 10 народних депутатів, також хочу глядачам пригадати це. І ми також, як Самопоміч, голосували тоді проти цього з принциповою позицією, що ніякі депутати народні не можуть бути в комісії, які будуть вибирати незалежних місцевих прокурорів. Вони створили цю комісію, і ви, як знаєте, нові місцеві прокурори всі повністю вийшли з старої системи. Це ні одна людина, яка не попала поза системи. Над тими всіма процесами завжди дуже гарно керував Юрій Луценко, як керівник фракції БПП «Блоку Петра Порошенка». Ну і сама фракція, ви позицію фракції «Народного фронту» і БПП пам'ятаєте по відставці пана Шокіна. Ніхто підписи не давав за відставку пана Шокіна. Всю цю систему ми успішно довели до з'їзду прокурорського. Коли люди, назначені по смс-кам, вони розкидували, за кого голосувати, приїхали сюди і створили Раду прокурорів і дисциплінарну комісію прокурорську. Практично ми маємо повністю закриту, замкнуту систему. Нинішній законопроект, щоб ви зрозуміли, його 2 рази відхиляв комітет. Він настільки недолугий, настільки неправильний законопроект, що про нього немає навіть що розмовляти. Він був доопрацьований, сказав Андрій. Його виставили за півгодини, поставили на сайт Верховної Ради. Він був 2 тижні назад, ми його провалили, а комітет прийняв рішення відправити його на доопрацювання. Це значить, що його потрібно було подати знову. Він був поданий якраз в той момент зареєстрований, коли ми сиділи в Верховній Раді в залі, і він був зареєстрований на сайті Верховної Ради. Ми сказали, що це взагалі неподобство, ми навіть не знали, що він буде подаватися. І наша фракція «Самопоміч» принципово, показуючи свою позицію, вийшла з зали. Що я хочу зазначити, що зібрали в цьому законопроекті? Заочне засудження. Практично те, що був окремий законопроект, який був провалений Верховною Радою, про заочне засудження. Заочне засудження, вона вже діє, якщо я не помиляюсь, 1,5 року. Діє вона до людей, які є в розшуку за кордоном, за кордоном у розшуку. Зараз це заочне засудження буде розповсюджено на всіх громадян України.
Практично кожен, хто слідчий не знайде на протязі півроку, може по процедурі заочного слідства і заочного засудження притягнутися до відповідальності. Представляєте, наскільки піднімається міра контролю прокуратури над кожними громадянами? Друга новела – це так зване відтермінування самоуправління прокурорського. Та є окремий законопроект, прийшов комітет. За нього проголосували всі члени комітету цих фракцій. Його можна виставляти на голосування до Верховної Ради, голосувати і відстрочувати то ж саме самоуправління прокурорське. Ще одна новела, яка там є, це так зване передання справ від прокуратури до Державного бюро розслідування. Ви ж знаєте, що зараз спускається орган Державного бюро розслідування. Згідно цього законопроекту, ці справи, які будуть передаватись Державному бюро розслідування, буде вирішувати одноосібно прокурор, генеральний прокурор, які передавати, які не передавати. Представляєте, наскільки змонтується та система, яку ми зараз маємо? Мало того, що у нас практично зараз повний якийсь хаос іде в державних фінансах, коли ми розуміємо, що на державні фінанси контролюють приватні якісь особи з тих чи інших політичних сил, так тепер ми ще створюємо прокуратуру, яка буде далі за тим спостерігати, щоб нічого не розслідувалося. Добре, в ручному режимі тільки передати ДБР. Що пропонує Самопоміч? Щоб зруйнувати систему, побудувати нову. По-перше, хто може з кандидатів потягнути цього воза? По-перше, відкритий конкурс. Те, що ми говорили, законопроект є, він зареєстрований. Це відкритий це місяці, конкурс. Павло, це місяці. Він є зареєстрований, просто треба проголосувати. Ні, це місяці, я маю на по процедурі. По-друге, я думаю, що систему прокурорську і правоохоронну настільки консервували, що я думаю, що її потрібно починати тільки демонтувати повністю. Настільки вона зараз законсервована, от, говорять, що там буде інспекція утворена. Так я хочу вам всім сказати, що у нас вже є департамент пана Грановського, депутата Верховної Ради, і пана Кононенка. Він знаходиться в місті Києві на вулиці Петлюри 7. Два місяці назад його відкрили. Де особисто займається керуванням тих прокурорів пан Грановський. Можете його назвати департамент Порошенка, Грановського, Кононенка. Це ж люди з вашої фракції, вашої політичної сили від БПП. І практично вони, це цей департамент, який взяв справу до себе, Каська, Саквареллідзе і Шабуніна, Центру протидії корупції. І їм передались по якомусь дивному збігу всі дуже важливі фінансові справи. Ну, наприклад, Укргазвидобування. Ну, грошовита справа. Зрозуміло, що вона має прийти такому поважному департаменту. Так що про якийсь окремий орган, що там створиться, і Юра Луценко не бере нових 20 прокурорів, в нього вже є прокурори, 20 прокурорів. Це департамент очолює пан Гуцуляк, а заступник пан Сус, який особисто веде справи проти Каська і Саквареллідзе. Будь ласка. Уже не потрібно навіть якісь робити нові речі. Уже все є готове. Я так розумію, а крім критики, пропозиція, ви кажете, демонтувати систему, а як її демонтувати, так щоб це вкладалося в рамки закону, щоб це було сприйнято нашими західними партнерами? А в принципі все було добре зроблено. Навіть сам зміна по місцевим прокурорам, якби депутати не зайнялись особисто вибирати місцевих прокурорів по регіонам, а зробили незалежні комісії, ми би вибрали об'єктивно чесних людей з боку, з юридичною освітою. Це все в законі прописано, але ж питання, як закон виконувати. Якщо тебе поставлена задача, що ту систему треба зберегти, щоб не сталося, тому що не можна, тому що офшори, тому що розкрадання бюджетних коштів, і рано чи пізно за це можна сісти до в'язниці, то зрозуміло, що тебе головна задача, щоб та система була законсервована. І зараз все робиться для того, щоб та система стала желізобетонною, щоб ніхто не міг до неї підібратись. Дякую. Андрій, я хочу дуже коротко так прокоментувати. Да. Ну, по-перше, я не думаю, що це панацея, відкритий конкурс. Да? Ну, ви правильно зауважили, що це займе певний час і дуже багато часу, і це питання не вирішить. Хто дійсно вважає, що у нас конкурси будуть прозорі, чесні, і можна все зробити, вибрати ідеальну кандидатуру з тих, хто працює сьогодні в прокуратурі? Ну, дуже важко сподіватись. По-друге, я б хотів би просто прокоментувати те, що можна подати і посадити будь-кого, да, хто не з'явився на суд, наприклад. Да. Але не так просто. Там потрібно мати ще докази, що людина ховається чи за кордоном, і навести факти. А по-третє, я хочу просто сказати, що вибори і зміна сьогодні в прокуратурі нагадує просто, як ми вибирали уряд деякий час назад.
свідчить те, що ми не можемо зразу набрати голоси, це якраз показує, що ці зміни не потребують домовленостей. Чому Луценко погодився на одній умові, що я буду призначати, я не буду ні з ким погоджувати свої дії? Чому? Зараз ми знову звертаємось до шантажу, до вимог певних, да, не голосуємо, блокуємо, тому що нам потрібно просто домовитись, доторгуватись. І якраз оце і показує те, що так складно проходять такі закони, що немає домовленостей. І тому просто немає, ну, так багато голосів в залі. Дякую, Олександр Кудола. Чи існує план Б для призначення генерального прокурора і для запуску реформи органів прокуратури? Тобто, якщо не йде, власне, зараз голосування, чи ви все-таки сподіваєтесь відмобілізувати потрібну більшість голосів? Ну, я переконаний, що цього тижня все-таки нам вдасться це реально зробити. Треба попрацювати над дисципліною саме депутатів коаліції. Але мені, насправді, дивна позиція наших колег самопомочі і тих фракцій, які не голосують, тому що таким чином ви просто залишаєте все так, як є зараз. І це однозначно... З цього нічого гарного не вийде, правильно? Питання відкритих конкурсів – це гарна ідея, але дійсно це потребує не один місяць, а декілька, можливо, і півроку, і рік, щоб ухвалити необхідне законодавство для цього перше, і потім сформувати цю конкурсну комісію. І це потрібно робити дуже виважено і дуже важливо. Але питання в тому, що це таке важливе відомство, як Генеральна прокуратура, не може сьогодні залишатися довгий час без очільника. Саме тому, якомога скоріше, треба призначити туди керівника. І сьогодні це прерогатива президента, як внести кандидатуру в парламент, так і нести в принципі політичну відповідальність за це призначення. Він несе так само відповідальність, як за внесення, так і за дії свого протеже. Ну і був би відкритий конкурс, чи не був би, я так розумію, президент все одно мав би конституційне право вносити кандидатуру. Ми вибрали президента з цим правом призначати про генерального прокурора. І зараз ми намагаємось в нього це право відібрати. Ну, ніхто, я так розумію, не відбирає, але принаймні порадити за допомогою відкритого конкурсу президенту кандидатуру, я думаю, це президент вже два рази помилився з вибором кандидатури, пан Ярема і пан Шокін. І вся держава бачить, яким чином президент вибирав. І дружня порада – це така депутатська порада до пана президента, що третій раз помилитись, можемо вже помилитись остаточний раз. Але сказано відповідальність президента, президент знову буде її брати. Але якщо президент не справляється з цією відповідальністю, то треба щось думати. Якщо він, ну ти правильно, він політично призначає людину, яка не справляється з цією відповідальністю. Значить, президент має нести політичну відповідальність за такі вибори генпрокурорів. Ще призначення не відбулося, давайте ми його дочекаємось. Ми ж бачимо, як воно все робиться. І отримаємо перші результати роботи. Я хочу сказати, що з цим законом все набагато погіршується навіть тої патової ситуації, що ми маємо. Так та була хоч надія на Державне бюро розслідувань, яке запуститься і, можливо, стане альтернативним якимось органом. Цим законопроектом і ця надія прекрасно хорониться. Тому що Державне бюро розслідувань від Соні, від прийняття з тим законом, буде тільки отримувати ті справи, які буде направляти Генеральний прокурор. Ви про це сказали. Є такий ризик, але тим не менше це... Закон. Власне, ця процедура і цей закон, він дозволяє розблокувати діяльність Державного бюро розслідувань водночас. І він запускається автоматично, то зараз нічого не стримує запускати. ДБР не отримує справ від Генеральної прокуратури. Ні, є законом прописані автоматичний перехід від прокуратури до Державного бюро розслідувань. Добре, а тепер щодо дисципліни голосування. Андрій Парубій, спікер, говорить, що завтрашнього дня вже точно запрацює система штрафів за прогули. Власне, розпорядження, згідно з яким депутатів-прогульщиків будуть позбавляти зарплати за кожен прогуляний сесійний день. Я так розумію, ну, це, на вашу думку, це може стимулювати прогульщиків відвідувати засідання? Оскільки, ну, хоч і підвищили депутатську зарплату, але я так розумію, що, ну, багато депутатів мають, власне, інші джерела фінансування, окрім зарплати, інші статки. Чи буде це їх дисциплінувати, Андрію, на вашу думку, чи потрібні більш радикальні дії? Ну, я думаю, що це, знову ж таки, лежить в політичній площині.
також сама ситуація, як і з президентом. Ми його вибрали з правом призначити генерального прокурора. Він і буде нести політичну відповідальність. Ну добре, провалить ще раз, провалить кадрові рішення, тоді суспільство просто наступного разу президента не виберуть. Давайте краще, давайте змагайтесь, давайте пропонуйте краще президентів, але не потрібно міняти правила гри. Щодо народних депутатів і штрафів, ну звичайно, тут є дві категорії людей, принаймні, да, які ну, мають джерела, додаткові джерела, які ну, просто будуть займатися там компанією, бізнесом чи чимось чим. І 700 гривень на добу ситуацію не змінить. Але я вважаю, що це правильний шлях для тих, хто прийшов дійсно в парламент, працювати як парламент, який не має люди, які не мають свого бізнесу. Да? І я за те, щоб була піднята заробітна плата. І, звичайно, нормальна практика, якщо її підтримують, збільшуються і штрафи. Да? І це, я думаю, якраз зможе дисциплінувати тих людей. Дякую, Олександр Кодола. Наскільки мені відомо, то у нас і зараз, в принципі, існувала така практика, що якщо депутат не відвідує засідання, засідання комітетів, пленарні засідання не розписуються, то йому не нараховується заробітна плата. Але ми бачимо, що це не є стимулом, на жаль, для депутатів відвідувати пленарні засідання. Особисто я за півтора роки не пропустив жодного пленарного засідання. Я двічі був в офіційних відрядженнях парламентських, це також депутатська робота, але за півтора роки жодного депутатського засідання і засідання комітету мною не пропущено. На жаль, ми бачимо, що цих дисциплінарних заходів замало. Тут потрібен більш такий суспільний громадський тиск, саме за допомогою засобів масової інформації. Голова Верховної Ради звернувся до ЗМІ, в тому числі до нашої парламентської газети «Голос України», щоб висвітлювати саме відвідуваність народними депутатами пленарних засідань. Хто ходить, хто не ходить. І більше того, він буде оголошувати і на засіданнях тих, кого немає. Це дуже важливо. Але я виступаю за більш таке кардинальне, радикальні вимоги дисциплінарні. Це вплоть до припинення депутатського мандату, до складання мандату, якщо, наприклад, там він депутат не відвідує 5 чи там 10, умовно кажучи, пленарних засідань. Тоді, я думаю, це буде більше все-таки стимулювати. На жаль, я погоджуюсь з колегою, заробітна плата для як мінімум половини парламенту є не визначальним показником. Дякую. Павло Костенко. Піднімлю ставки. Скажу, що 80% парламенту заробітна плата не є визначальною. Ну, що значить? 20% – це людей, які прийшли працювати професійно політиками і хочуть це бачити свою професію і працювати над законами. 80% – це представники кланових, олігархічних груп, які, в принципі, в Верховній Раді тільки для того, щоб закріпити їхнє панування в державі. Все. Що робити? Що робити? Що робити? Як дисциплінувати цих депутатів? Я хочу відповісти колезі з БПП, що суспільство вже неодноразово наше доказувало, що воно не готово чекати, щоб строк повноважень міг чийсь виходити, а воно буде очікувати. Воно показувало, що якщо люди не справляються з своїми повноваженнями, вони дуже легко можуть достроково їх покинути. Це було доказано неодноразово і на прикладі Верховної Ради, коли Верховна Рада йшла достроково на перезавантаження, і не раз було доказано і на прикладі президента, які не закінчували строки до кінця. Тому я би хотів, щоб ми були більш відповідальніші перед суспільством, а суспільство зараз вже практично кипить і в дуже гарячому стані. Коли воно спостерігає, коли ми як Верховна Рада просто є представники чихось груп сімей інтересів, і в тому числі одної з групи президентської, то думаю, що можливо не дочекаємося до закінчення своїх сроків. Будемо спостерігати. Місія Міжнародного валютного фонду чекатиме до 18 травня. Власне, як парламент ухвалюватиме і той пакет законів, потрібних для відновлення фінансування з боку цієї міжнародної організації для України. Отже, ну тут дисципліна серед депутатського корпусу, власне, і рішучість до змін, до голосування буде дуже критично потрібною. Дякую, це була програма «Про головне». Побачимось завтра о 18:55. Все буде добре.